Ще свята, насолоди і драйво. Ukraine Dancing. Клубна музика українського духу в жанрах EDM. Ukraine Dancing. Єдине в Україні шоу україномовної електронної музики від проєкту «Ліпіч». Щоп'ятниці о 21:00 на Kiss FM. Танцює Україна! Вітаю вас, з вами Нестор Ліпіч, і ви слухаєте програму Ukraine Dancing, у якій зібрані кращі танцювальні треки з українським вокалом продовж останнього часу. Перед тим, як розпочати, мушу попередити, що сьогодні на хвилі Kiss FM уже вкотре звучатиме мегамікс. Я зрозумів, що людям до подоби така форма подачі музичних новинок, тому із задоволенням продовжую цю традицію. Користуючись нагодою, хочу привітати вас із прийдешнім Різдвом Христом. Будьте з нами! Україномовної танцювальної музики на Kiss FM.
Dancing. Унікальне радіошоу, якому немає аналогів в усьому світі. Давай, давай! Завантажуй подкасти у спільноті Ukraine Dancing на Facebook. Коли ваня збиває сніг, ти маєш рацію, це моє солодке покарання, та буду втік твого волосся.
коли вання, немов гіпноз, ще не збулося. Моє найтаємніше бажання, наш симбіоз. І я назустріч тобі пливу, чи я у сні, чи я наяву, непокірна. Dancing.
серці розквітало, наче квітка. Почуття, яке з'явилося, не знаю звідки. Повернуло мене з небуття, я побачу в ньому сенс життя, сам не знаю звідки. Почуття, як квітка. Розкажи мені, розкажи, чому, розкажи, чому в тобі як моє дно. Розкажи мені, розкажи, чому, розкажи, чому в тобі. Радіошоу Ukraine Dancing. Слухай в усьому світі. Почуття, як квітка. Весні через сніг я тебе, обійму, ти зумів, ти кохання бери, я до тебе. Ейфорія від проекту Ліпіч. Зайчику малесенький, маєш твою горітецьку. Схоч перескоч, буде з ним молодець. Зайчику малесенький, маєш твою горітецьку. Схоч перескоч, буде з ним молодець. Зайчику малесенький, чого діти цураєшся, це ніколи та ніколи вона спати і не стати. Провештався цілу ніч і п'яний поїзд на піч. Зайчику, як же ж так, все ж було в порядку. Яку хотів, таку вертів Марину Юлю Катьку. Аж поки не трапилася дівчина чорним оком, дострибався зайчику на коханочку. Тебе кохаю уже не перший раз. Все забуваю, коли проходить час. Він зупинився, та знову не для нас.
Ukraine Dancing Megamix. Я не хотів би так, я не питаю як, але ти не мовчи. Підключи до життя мене. Я знаю, де любов, я бачу знов і знов, ти тільки сам на сам. Болю сам не знайти себе. Та завантажуй записи програми на сайті kissfm.ua. Радіошоу європейського зразка на Kiss FM. Деколи ми впіймаємо свій шанс, та від почуттям, що змушують нас бігти швидше. За всі, хто казав, що впаду в забуття, більш ніж ти сам. Ніхто не повірить тобі, бігти швидше. За всіх, хто казав, що паду забуття, більш ніж ти сам. Ніхто не повірить в твої почуття. Вечернеться.
ночі. Вечір не це. Чотири години боми, залежні від кожного подиху, машемо крилами. На білому полотні, як у полоні, рахуємо дні. Тримай те, що маєш, те, що знаєш. Знайди те, що так давно шукаєш. Тримай те, що маєш, те, що знаєш. Знайди те, що так. Yeah.
радіошоу Ukraine Dancing. Роби гучніше! Мегамікс. Ти моє екстаз. Ми влипли, надто сильною з тобою їздить.
все надовго. Липіч. Твої думки, питай, що де я, і все ті для чого.
Записи програм у спільноті Ukraine Dancing на Facebook. Вітром причарована, серцем заколисана, із любові створена, матінко моя земля. Вітром причарована, серцем заколисана,
Мегамікс. Вірте, вірте, вірте до кінця.
Dancing Megamix. Клубна ейфорія від проекту «Ліпіч».